Арештоване судом майно українців продаватимуть із молотка. Взяти участь у електронних торгах зможе будь-хто із бажаючих. Перший аукціон відбудеться вже в липні. На нього виставлятимуть побутові речі, меблі, одяг, техніку, автомобілі і нерухомість. Процедура прозора і анонімна. Принаймні в цьому переконують представники Державної виконавчої служби. Тетяна Орлова слухала. Перші електронні торги арештованим майном відбудуться 1 липня. У пілотному проєкті Мін'юсту задіяні Вінницька, Дніпропетровська, Львівська області та Київ. До кінця року в Мін'юсті обіцяють приєднати до процедури і решту областей. Кожна особа подає свої заявки на торги, подає свої цінові пропозиції. Особи ці не персоніфіковані на сайті, тобто побачити, скажімо так, персональні дані неможливо. Просто ідентифікується особа як там учасник 1, учасник 2, учасник 3. На торги майно потрапляє через місяць після публікації на сайті. До того його оцінюють експерти. Зберігається крам на складах довіреного представника Мін'юсту, а у деяких випадках – у колишніх власників. Після того, як представник Державної виконавчої служби розмістив відповідний лот, тобто опублікував його в системі, надалі всі процеси проходять повністю автоматично, без будь-якого втручання будь-яких осіб. Тобто автоматично визначається дата торгів, автоматично визначається крок торгів і, відповідно, автоматично також проходить реєстрація учасників. Для участі в торгах охочим слід зареєструватись на сайті. Там можна побачити всі виставлені лоти, а після сплати 5% вартості обраного – взяти участь у його розіграші. Торги тривають на протязі одного дня, розпочинаються вони з 9-ї години і тривають до 18-ї години. Але якщо протягом 5 хвилин до завершення терміну дії торгів, тобто до 18-ї години, будь-хто з учасників подає нову цінову пропозицію, такі торги автоматично продовжуються на 30 хвилин. Але загальний час такого продовження не може перевищувати 6 годин. Тобто торги максимально мають закінчитись о 24-й годині цього ж дня. Асортимент виставленого на аукціон товару різноманітний – від свяхів та взуття до автівок і нерухомості. Із Вінницької області на продаж виставлено 209 лотів. Особа, яка торги виграла, має на протязі 7 днів надати підписаний протокол, ну і відповідно сплатити кошти за оце майно. Після того, як людина сплатила повністю кошти, тобто людина, яка виграла, сплатила ці кошти за майно, на протязі 3 робочих днів, відповідно, грошові кошти повертаються всім іншим учасникам цього гарантованого внеску. Якщо ж переможець вчасно не розрахується, його виграш продадуть наступному учасникові, а 5-відсотковий внесок не повернуть. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».